Ну вот, честно, польска, не польска Леха Качинского, ест терас в Европе плацовком и ошредким распространение коммунистичной славы, славы Звездку Раджецкого, который вгнембил польским в кровь и длугие-длугие лята терпение, облуды и атеистичного выхования. Польска не Леха Качинского, а польска псевдонационалистична, псевдонародова польска, которая 5 лет тому зачала пропаганды против маршалка Пилсудского и его звученства, славы его звученства, суду над Вислом. Они зачевы в щечах и пшенже, те псевдонародовцы, антипольские, пропаганда, деление пропольскоши и усунение той пропольскоши пшес отсувание роли самого маршалка Пилсудского и пшесувание венкшоши роли генерала Халлера, иных ружных, в которым роль теж не вонпліва, але там зачалося деление, которое деле том польскому, которое по-глупєму сама не може навручить чим на правде, бо погарда їй барзо то пшешкадза. Та погарда, которая не виродила ще єще з панщизни, з холопства. Там же пан повідяв, холоп так бенже чищил бути тему пану. Буржуйська Польська, навіть і та друга Речі Посполіта, яка не відручила від себе тон панщизна, тон буржуйськость. А вона почала їм відручити втеді, коли всюди тоталітарні режими були. Через Конституцію, через лібером вето, були якісь шляхчиць, подобні до Полікота, мог щось там, мугл щось там наложити, там вето. І через Торговіця і Ружна. І тен дух ідіотизму лята в польських головах і кренче їх і по день дішейше. І вже, мабуть, крутце, набіжонце, бо часто полякам треба тлумачити трохи в глембі, чим в порівняння. Але мислю, що для мудрих людей, правдивих християн, те в глембіння не потрібне, бо вони і так всіх відзом і знаємо. Мові для вахайонців ще є ще, що люди, всі, альянці, колєдзи, через нензи колєдзи, через багатство колєдзи, через биліцо, барже через нензи колєдзи. Люб є ще якісь поводи, рдзені якісь, які люди, літвіні, були хто, в тим випадку українці, які приїжджаємо до Польщі, отримуємо в свій адрес. Лепі ніх вони до Німець вже їхали, через Польське. І нігде до Польщі з працем на таких варунках не звертали ще. До Німець, до Англії ставить всім конкуренцію. Але ні, вони пхаємося до Польщі. І там отшумуємо дуже велику дозу негативізму, погарди. Паскудної, нехрещанської, атеїстичної погарди. І у тих, які приїхали до Польщі, були з яким поводом. Вони чують, відчувають на себе том погарди, том пехи і решта. І вони, що починаємо робити? Ну, одруг. Вони хвалять і припоминають, хто втемпив в крові, хто вгнембив, хто звиченжив поляків. То комуністи. І вони в душі тягнув ще до тих, хто полякам навалив. Бо 17, припрашуємо, за 19 лет до ужонця чим своїм краєм, до такого стопня, щоб тільки 17 дні причима чим в 39 року, то і з дивізії Познань ми віємо це, то ну така велика ганьба, що і звикли, які отримуємо там дози, того промінювання погарди, пеха і ружного гумна, яке в голову не вкладаючи, яке можна то гумно услышати тільки через телевізію Russia Today і радянському, путиновському, теражнішому пропаганди між росіян.
І одруховано люди тягнув ще до радянського комунізму, який тримав поляків отак. І навіть пострадянських поляків тримав так. Але ж і поляці, і українці, і литвіни тримали отак за Леха Качинського. За піс тримали. А зараз що ми маємо? Великий гмах погарди, паскудства і облуди. І для того Польська і є ошрідком, плацувком розпрощення слави комуністичної, яка сама себе жри, як шатан, який гриже тих, які завирають в себе того шатану, які служать тому шатану, той шатан потім їх забіє і гриже. Така теражніша, новочесна Польська. Власне, вона якось так не польська, не пропольська. Бо дух другий Речі Посполіти, лята, але не той дух, який взмасня ще від своїх помилок, від барза великих помилок, там, де от пше своєм погарди буржуйськом, яка ще до наші дні тільки притримала ще від іга фашистовського до пшеща іга радянського. Пше своєм погарди, яка же би начешить ще сама в себе, того шатана пиха, том нехрещанском в себе начешить, вона вальчила против всіх, против колег своїх, против англята. Ну, против, то як дітка, яка сидить в пясковнице і жуться во всіх пях, плює, жуться, жуться, а коли там пях раптом трафя до його ока, он в тій пясковниці превручиться і це з себе збіє. То він зачина всіх, яких 5 хвилин обжуцав тим пяхем і плю, кричать «На помоць! Help me, people! I can't understand what's going on with me! This is terrible, consequently, things what's going on with modern Poland country». Поляця. І означу така політика геополітична панства теоретичного. Така політика з уст Маріуша Блащака тільки єдна, що он як дичак не бачить то, що на міжнародовій арені вагуляще діє. То панство теоретичне тільки може бути з таким політиком, которому обоєнтне, що за його вузьким дичинським що за його границями ще діє. Тільки через свої партикулярні політичні, ну і економічні, все пов'язано з політиком, і інтереси. А то, що він ослабя примусово українським національним ідеям і вплив український національний, принаймні хоча ж би в своєму панстві обшаже своїх границь. І той вплив ґрунтує ще тільки на силі і до національних інтересів України, в тих інтересів національних, в яких сам існієм вольно всі нації, рівніш як і мовим нібито в Польщі. Вспул існієм, спуні, вони творжом єдном нації, а як це то Балто-Чорноморський союз, то це в тим союзі повинні нації конфронтувати між собою цілий час, то це то за союз. Чи там повинна бути, як в Зв'язку Радянським, ну такі псевдонації, псевдонародовощі. Одна народова ж Зв'язок Радянський. Якщо то продукує офіційно Польська, то я ж не вірю, поляці. Де ми і де ми? До чого ми прагнемо? І яким чином ми до того трафімо? Діс на Україні спотикаємося з культом Бандери. З культом Бандери. З культом Бандери.